Своє чергове засідання провела Рада з питань безпечної життєдіяльності в області. На порядок денний було винесено 4 питання, зокрема, стан протипожежної роботи у закладах культури та освіти. У більшості районів грошей на це виділяється замало, у Компанійському не передбачено зовсім. Після обговорень вирішили зобов'язати владу на місцях на наступний рік передбачити гроші на відповідні цілі. Відповідні питання щороку розглядаються на засіданні РАН з питань безпечної життєдіяльності населення, але ситуація не змінюється на краще. Так, приписи органів державного пожежного нагляду виконуються лише на 28%, що є наслідком недостатнього фінансування з місцевих бюджетів.